Не схвалюють і не приховують. Така позиція медичного університету стосовно дій уже колишніх іноземних студентів. Значить, це було десь 2 місяці тому, напевно. Двоє дівчат із Івано-Франківська, виявилося малолітніх дівчат, подорожували автобусом із Івано-Франківська десь на Суми чи на Харків. На куди? Полтаву. Чи на Полтаву, на Полтаву, десь туди на схід вони їхали. Виявляється, ті дівчата тривалий час мали зв'язки, стосунки із іноземними студентами, з арабами в Івано-Франківську. Вийшли вони в Тернополі, в результаті їм не було тут куди подітися, вони зателефонували своїм знайомим цим іноземцям в Івано-Франківськ. Ті з Івано-Франківська зателефонували в Тернопіль вже тим нашим іноземцям, арабам. Проти двох хлопців, один із яких навчався у Тернополі на 5-му курсі на стоматолога, а інший на 4-му за спеціальністю лікувальна справа, розпочали кримінальне провадження. Підозрюють, що вони також мали статеві відносини із неповнолітніми. Керівництво ж закладу, в якому навчались іноземці, дізнавшись про це, запевняють, скликали термінову комісію. Ось заключення цієї комісії, яка розбиралася з цією ситуацією з тими студентами. Ми негайно взяли пояснення від цих студентів. Ось пояснення від цих студентів. Це було зроблено ще тоді, тут стоять дати, ще тоді зразу. Ми зробили всі сприяння, всі можливі сприяння і міліції, і Службі безпеки України. В університеті вирішили 2 іноземців з Іраку відрахувати за порушення етики. Також керівництво закладу додає своїх колишніх студентів, як написали окремі ЗМІ, вони не покривають і жодної інформації не приховують. Керівництво області, поліції та ректорат Тернопільського державного медичного університету всіма силами намагаються приховати подробиці наруги Арабів над 2 українськими неповнолітніми дівчатами. Ніхто в університеті нічого не скривав і не збирається скривати. Студенти були відраховані з університету 2 лютого цього року. Формулювання в наказі про відрахування цих студентів, який дійсно був 2 лютого, як і повідомлено вам перед тим, таке за порушення умов контракту. Етики. Порушення норм етики, зокрема, що стосується і моральної поведінки студента, це все передбачено в правилах нашого внутрішнього розпорядку. Також у медичному університеті повідомляють, світлини, що розгулюють інтернетом і на яких начебто зображені підозрювані, належать насправді одній людині. І жодного відношення до інциденту вона не має. Єдине, що пов'язує хлопця й одного з підозрюваних – спільне прізвище. Повідомляли про це, що це не є фотографії справжні. Більше того, вони є справді одної тої самої людини з різних років. І ця людина не є фігурантом справи. І вона не видана, так. Ми це говорили і журналістам, ми це говорили і органам, і міліції ми це говорили. Ректор медичного університету закликає не судити за вчинком 2 усіх іноземних студентів.